Ця криптоферма з 5 майнерів приносить чистого доходу 100 тисяч гривень. Ще й додатково можна опалювати будинок. І ми вже бачимо ваші коментарі, що це ніколи не окупиться. Тож давайте подивимось, як ця кількість майнерів дає такий дохід. І так, давайте рахувати. Antminer S21XP на 473 терахеша. Кількість у нас іде 5 штучок. А потужність одного майнера це 5,5 кВт на годину. 5,5 кВт на годину. Хешрейт, звичайно, 473. Орієнтовний чистий дохід одного майнера на місяць складає 19 500 гривень. Також окупність обладнання складає одного майнера 20 місяців. І не забуваємо, що за допомогою цих майнерів можна опалювати будинок, теплицю, офіси, будь-що, куди ви зможете провести контропалення. Хочеш порахувати свій варіант майнера і скільки він буде заробляти? Пиши нам у Директ.